Я сьогодні хочу, шановні колеги, щоб ми зафіксували порушення регламенту міським головою, тому що це не вперше. Я постійно про це звертаю увагу. І прошу зараз протокольним рішенням зареєструвати порушення регламенту міським головою. Павлович, я прошу ще раз поставити пропозицію пані Олевіч за те, що ми повинні протокольним дорученням зафіксувати ваше порушення регламенту Чернівецької міської ради. Будь ласка, прошу. За 21 рішення не прийнято. Давайте просто один одного скажемо сьогодні, що регламент порушить всі. І всім треба дотримуватися регламенту. Якщо головуючий має право перебити, якщо є оціночні судження, він перебиває. Якщо депутат міської ради має право на репліку, значить він має право на репліку. Давайте тоді гуртом реагувати, якщо якось треба інші механізми впроваджувати, тому що ми заходимо за межу. Давайте просто схаменімося разом і гуртом, тому що ми ганьбимося усі разом.